Водій з 10-річним стажем Василь займається вантажними перевезеннями. Говорить, якщо ціни на дизельне паливо і далі ростимуть, шукатиме інші варіанти заробітку. Чесно сказати, я не знаю, але мені це не подобається, тому що дуже часто то піднімається, не дешевше. Кожен день десь 1500. Я наїжджаю просто. Поки так, як вже буде сильно, тоді вже будемо щось думати, переходити на щось друге. Близько 2000 гривень на день на заправку авто витрачає Андрій. Заправляємося регулярно і претензій ніяких нету. Висока, ну, зараз вже війна йде, ну, може в дальнішому її немного ізбавить. На 50 літрів завжди заправляю. Постоянно, як би, то 50, то 30, то по-разному. По газу теж була ціна понижена, а зараз опять повисили ціну. Как бы і уборка пройшла, і посівна опять почалась. Ну. За інформацією Мінфіну, середня ціна в Миколаївській області за місяць зросла на диспаливо на 2 гривні 85 копійок, на бензин А95 на 2 гривні 30 копійок. Основним фактором, який впливає на вартість палива в Україні, це вартість нафти на світовому ринку, говорить Сергій Куюн, директор консалтингової групи А95. Нафта здорожчала з 75 доларів у липні до 97 доларів от на минулому тижні. Тобто це зростання на 25%. І, звичайно, що ми як країна, яка купує пальне на світовому ринку за світовими цінами, були змушені купувати за цінником, який пропонує ринок. Вчора, мабуть, вперше за останні 2,5 місяці прийшли непогані новини. Ціна на нафту обвалилася з 95 доларів до 85. За нашими розрахунками, якщо ціна на нафту буде вища за 95 доларів за барель, то відповідно нам буде складно утримати ціну нижче 60 гривень за літр бензину та дизпального. Вартість пального залежить і від вартості валют, говорить Сергій Куюн. Другий фактор, про який зараз багато говорять, це фактор валюти. Це дуже важливо, тому що ми все імпортуємо, 100% пального. Відповідно, імпортуємо, купуємо за валюту. Чим валюта буде дорожча, тим більше буде ціна у гривні. Сезонний фактор менш впливає на вартість пального на Миколаївщині, утім все ж таки регулює ціну, говорить Олексій Мірошниченко, голова обласного осередку спілки економістів України. Щорічно виробники трохи піднімають ціни, дивляться, як реагує ринок. Якщо була б розвинена ринкова економіка, з'явились би інші продавці, вони б продавали дешевше або по тій же ціні, і ті, що піднімають ціну, вони б її пустили. Оскільки ми знаходимося в переходному періоді, то і споживачі теж звикли до цього сезонного підвищення цін, вони вже починають купувати по більш дорогим цінам. Звичайно, будь-яке підвищення цін негативно впливає на економічні процеси. Чому? Бо в вартості будь-якого товару лежить складова пального, бо він перевозиться. Він перевозиться для того, щоб достатися до споживача. Якщо ціна на нафту зафіксується на 85 доларів за барель, тоді можлива не лише стабілізація цін на паливо, а й зниження вартості, говорить Сергій Куюн. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.